була для нас дуже реальна, бо ми стояли на порозі атомної війни. Хоч ми у повності не знали, аж після та криза перейшла. Сьогодні ці самі слова нам такі самі і реальні. Пісня називається «Blowing in the Wind», «Віється у вітру». Між іншим, може ви звернули увагу, що ми тримаємо наші бандури цілком інакше, ніж бандуристи в Україні. Бандуристи тутешні тримають так бандуру, ліва рука за басах, а права рука по приструнках. Це є школа Гната Хоткевича, Гната Мартиновича. На жаль, всіх кобзарів-бандуристів, що таким способом грали, у 30-х роках винищили. Але були деякі, що змогли утекти до Заходу і нас цей спосіб навчили. І тож ми тепер граємо цим славним харківським способом, бо справа в тим, що бандура сидить на руках і не тримається руками, чи то на ногах, вибачте, і не тримається руками, а руки можуть іти володіти по струнах, де бажає. У цей момент я граю з перевернутою рукою, перекидкою, так то, як називається, з октавою, а права рука тут і баси, і приструнки. І звучить так, ladies and gentlemen, Blowing in the Wind by Bob Dylan. The answer, my friend, is blue.